Не випадково дошку Ігорю Погичу відкрили саме сьогодні, напередодні Дня Національної гвардії України. Адже служив сам Ігор у Нацгвардії, спочатку в Кременчуці, а згодом у Харкові. Всі ми пам'ятаємо, яким був Ігор, як він добросовісно виконував всі покладені на нього обов'язки. Завжди приходив на допомогу своїм друзям, військовослужбовцям, рідним, близьким. І хочеться таким чином увіковічнити пам'ять про нього. І поки ми всі живі, буде жива пам'ять. Розміщена меморіальна дошка на фасаді будинку номер 3 по вулиці Ігоря Погича. Тут свого часу й жив сам військовий. Дружина загиблого, вдова Олена Погач, пригадує, Ігор готовий був віддати власне життя заради порятунку особового складу. Ігор пройшов службу від солдата до майора, командира батальйону. Якось сказав, що готовий віддати своє життя, аби тільки врятувати життя віреного йому особового складу. Я тоді не стрималася і сказала, а ти про наших дітей подумав? Він так спокійно, без жодного пафосу відповів, вони всі мої діти. І я відповідаю за кожного з них, перед людьми і перед Богом. Проте єрей Іван Панасюк освятив дошку. Усі присутні згадали Ігоря Пугача у спільній молитві. Відтепер його ім'я навіки закарбоване на фасаді будинку в Кременчуці. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.